У Дніпрі розпочали капітальний ремонт вулиці Юрія Кондратюка. Дорога, що розподіляє два житлові масиви – Покровський та Червоний камінь – не бачила реконструкції багато років. Тому фронт робіт чималенький. Тут щодня працюватимуть повний робочий день 50 ремонтників та понад 10 одиниць техніки. Міняються всі бордюри, устройство йде велосипедних дорожки, плюс устройство тротуарів шириною 3 метри. Приїжджає час существующая 6 метрів. Она будет расширяться до 7 метров. Протяженность участок весь 870 метров, длина дороги будет. Представники міської влади кажуть, ремонтуватимуть дорогу комплексно. Повністю змінять асфальт, встановлять енергоощадне вуличне освітлення. Зроблять автоматичну систему поливу газонів та обладнають паркувальні кишені. Реконструкція буде состояти з двох етапів. З учетом фінансування в цьому році ми проводимо всі роботи по заміні вуличного освітлення, по укладці асфальту, бордюра, тротуарів, установці ограждень. А монтаж системи полива і монтаж дитячих площадок теж буде йти вторим етапом. Дар'я – місцева жителька. Розповідає, під час зливу переходити дорогу – це долати смугу перешкод. А їздити на власному авто – просто жахіття. В принципі, потрібно їздити дуже акуратно. Лично можна буде їздити нормально на машині і не боятися за свої покришки. На таких дорогах, як вулиця Кондратюка, заборонено встановлювати лежачих поліцейських. Тому комунальники підуть іншим шляхом, говорять у міськраді. Тут з'являться перші у місті пішохідні переходи на одному рівні з тротуаром. Запевняється, набагато безпечніше. Якщо ж інновація добре себе зарекомендує, її поширять на все місто. Це спеціальне устройство, зроблене з асфальту образно. Воно виглядить як большой лежачий поліцейський, але на ширину непосередньо всього пішохідного переходу, для того, щоб водителі транспортних средств притормажували. Перший етап робіт планують завершити до кінця вересня. Кристина Малікова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».